Вони не хочуть, аби місто втратило ще одну зелену зону. В Івано-Франківську презентували громадську ініціативу «Вільне озеро». Активісти виступають проти забудови поблизу найбільшої водойми міста. Таку реакцію викликав проект компанії «Вамбут», який тиждень тому ухвалила комісія з вирішення спірних питань генплану. Івано-Франківці обурені, що рішення приймалося без відома громади. Громаду не спитали, громаду поставили перед фактом. Як дехто з активістів писав в коментарях, нас просто нагнули через коліно і пояснили, що озеро буде забудоване і подобається нам чи ні, ось вже є готовий проект. На думку активістів, місту і так бракує зелених зон. З кожним роком їх все менше і менше. От сама місцина в районі Південного бульвару Таланкавського користується популярністю серед мешканців, особливо влітку. Там проводяться літом якісь пікніки, там діти гуляють, собаки там. Ну, тобто це ділянка, яку активно жителі використовують як зелену зону, не дивлячись на те, що вона не упорядкована. У Вамбуті пояснюють, такий проект запропонували, аби хоч якось облагородити територію. Тамтешня ділянка захаращена, а місто не має коштів на її впорядкування. Кінцевий варіант проекту передбачає з усіх 6 гектарів лише 1,2 віддати під житлові будинки. Решту облаштувати під справжню зелену зону зі спортивною інфраструктурою. Попередні проєктанти такими ідеями похизуватися не могли. Проекти, які були, вони несли тотальну забудову того мікрорайону, розумієте, тієї території. Ми винесли свою пропозицію. Насправді ми просто так же само, як і всі мешканці, ми хочемо, щоб ця територія була окрасою міста Івано-Франківська, а не просто брутальна будова. Якщо нам дадуть можливість оцю частинку, мінімальну частинку під забудову, ми беремо на себе зобов'язання. Ми беремо на себе зобов'язання зробити настоящою зеленою і культурною для відпочинку цю зону. Як активісти, так і забудівник готові йти на діалог і компроміс. Публічне обговорення, як саме облагороджувати територію поблизу міського озера за участю всіх сторін, відбудеться на початку наступного тижня.